Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про зимовий репертуар та прем'єри у Дніпровському театрі імені Шевченка. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії завідувачка літературної частини Дніпровського національного театру імені Тараса Шевченка Валентина Галацька. Вітаю доброго вас. Дня, доброго дня, шановні глядачі. Так, пане Валентине, розкажіть, будь ласка, спочатку, яким же чином підбирається взагалі зимовий репертуар, чим він відмінний від попередніх років, можливо, якісь стереотипи, на щось зважаєте більше? Зимовий репертуар повинен бути святковий, і святковий і для дорослих, і для дітей. І театр підготував традиційно, от із 6 грудня на День Святого Миколая. І от з 23 грудня по 7 січня щодня у нас по дві вистави дитячі. Це і казки «Чарівний черевичок попелюшки», це і «Коза Дереза», це і казка про Аладдіна. І дітки дуже задоволені, а перед виставами, це ж знову ж таки в плані такої дитячої педагогіки, інтермедійне дійство відбувається зимонькою зимою біля ялинки з Морозенком. І коли це дорослі вистави, то відбувається в антракті інсталяція, так звана, де Ісус Христос, Діва Марія, Шопка, і всі глядачі, дорослі, дитячі, звичайно, подивовані цим, цією так, такою. Зачаровані. Що стосується цього, от ми зараз на рубежі років, так. Післязавтра буде новий рік. Вже 24 рік, так. Січень, так. Так. І хочеться сказати, що щойно, 17 грудня, для дорослих відбулася дуже цікава, дуже сучасна вистава «Ідеальний чоловік» за п'єсою Оскара Вальда. Притому п'єса написана 135 років тому і про політичну корупцію, і про тих людей, які проходять до влади, головний персонаж Роберт Чілтерн, але в дуже такій цікавій і сатиричній, і манері показана ця вистава, як комедія. Щойно 17 грудня вистава, і в січні вона буде. Режисерка і актриса, наша заслужена артистка України Наталія Тафі поставила, беруть участь молоді актори, цікаві сюжетні перипетії, дуже гарні костюми, справді, як англійських лордів і леді. І, звичайно, дуже цікавий і підтекст, і дуже цікава проекція на сьогоднішній день. Так не в лоб, але що значить твір мистецтва так, вічний. Ногу сьогоденням, так. Що стосується дитячих вистав, так у нас цілий калейдоскоп. От і в січні буде прем'єр. 6 січня ми всіх запрошуємо на теж таку казку, притчу для сімейного перегляду. Може вона бути. Це «Думай про старість молодим». У постановці нашого директора художнього керівника, заслуженої артистки України Оксани Петровської. І ви знаєте, там дуже цікаві теж для дорослих і для дітей такі теми, як талант людський, як його не можна, його треба виявляти, його не можна продавати ні за великі, ні за малі гроші. І про виховання дітей, тому що мати, про виконання навіть батьківських обов'язків, тому що мати не дуже любила свого хлопчика, не дуже доглядала маленького, і він пішов і опинився у дідуся, який його виховав, а потім мати, попри кілька років, коли Івась уже став дорослих, прийшла і знайшла вона, і вони таки помирились, а Івась став, можна сказати, всесвітньо відомим музикантом, і його запрошували королі його, але і прагнули, щоб він залишився в їх країні. Але він сказав, що я приказку цю назвав, де я родився, там і пригодився. І я повертаюсь додому, де дідусь, де мати, і зустрів свою кохану зіроньку Зоряну. Дуже такі от цікаві, дуже така от душевна вистава. Пересікається з сьогоденням. Так, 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 трішечки, але звичайно казкові. Так, там і лисички говорять, і його друзі всі. Цікава теж сценографія, екран ми застосовуємо для дітей. Так зване саунд-віжн-драма, такий от жанр театральний. І це сприймається, ну, як дуже добре, цікаво, повчально і, звичайно, естетично. Друга прем'єра – це такий от мікс трьох казок народних. Цікаві пригоди Котика і Півника, по-моєму, 21 січня в нас в репертуарі. І теж і казковий цей калейдоскоп ця вистава завершує. Три казки покладено в основу – це «Рібка»,
це казка про котика і півника, і це рукавичка. І теж дуже теж так цікаво, ці два персонажі, казкові герої, проходять повз ці казочки, зустрічають різних друзів, мають різні теж такі випробування, але перемагає і дружба, і взаємовиручка. І теж така дуже так, душевна казка, дуже щемлива і повчальна, і недовго, як для діток. І це дуже-дуже так приємно і наснажує на нові творчі пошуки наших юних глядачів, і наших акторів, режисерів. І такий от початок нового року дуже-дуже плідний, сподіваємось, буде. Що стосується майбутніх прем'єр дорослих, то я заінтригую і скажу, ну, можливо, на весну. Зараз ідуть репетиції знаменитого такого водевілю, ще радянського, всі пам'ятають фільм «Весілля в Малинівці». Але теж дуже цікаво, дуже розставлені так от акценти цікаво, гумористично. І що робить людина, проста людина в час війн, в час революцій? От, здається, 100 років тому відбулись ці події, такі як музичну комедію ставлять в нашому театрі. І от тут актори, сподіваюся, весною продемонструють свої здібності вже в перевтілюючись цих персонажів. З нетерпінням будемо чекати. Так, дійсно заінтригували. Пані Валентино, чи є такі репертуарі, зимовому репертуарі вистави, які повторюються у вас з року в рік? От є традиційними, і глядач їх любить. І це наша така, от не те, що ноу-хау, наші, як сказати, бренди, зинка, що так? Сьогодні. Значить, «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Майже 5 років тому режисер і композитор Володимир Назаров поставив цю виставу за мотивами Гоголя, як потужний український мюзикл на дві дії. А київський поет-пісняр Петро Мага взяв і написав вірші. І ви знаєте, тріумфально йде ця вистава. І ось 3 січня ця вистава буде показана в Києві на сцені Жовтневого палацу. Сподіваємося, ну вже наскільки так дивилися, що і квитків багато продано, тому що тіли тому, ну це цікаво, це всі потужності театру, драматичні, музичні, балетні, хореографічні, оркестрові, всі абсолютно будуть тут задіяні. Прекрасні актори, молоді в нас, які мають консерваторську освіту, молоде поповнення, драматичну освіту. Ну і, звичайно, там такі от теж перипетії сюжету, ж не просто Вакула і Оксана. І там є чортик маленький, який людей випробовує, як виконує волю такого великого чорта-філософа. Угу. Два там тобто чорта. Тобто два чорта. Так, і там от шукають людей і підловлюють на їх людські вади. І це наскільки все теж цікаво, з підтекстом сучасним. Дуже цікаво в ігрових моментах, знахідки акторські, ну і музичне оформлення, і сценографія. Оця вистава – це просто такий хід нашого сезону, який йде от в цьому ракурсі, в цій редакції, можна сказати, тільки в нашому театрі. Далі, пані Валентино, там вже є такий момент в цій «Вечори на хуторі близ Диканьки», де згадується Санкт-Петербург, так? А і там це дуже теж як цікаво, це під сучасність, що Санкт-Петербург летимо не через те, а летимо через то, через Варшаву, а тепер Варшава те, що робиться, попри Україну, що летимо, от сказав, через Будапе або Абу-Дабі. Там наскільки цікаво, і цей чорт за козаків, і проти москалів, наскільки навіть от актори знаходяться в цьому. Ага. Це була колись одна глядачка, яка сказала, ну от вона вийшла, вона, як ви можете таке показувати? Оце там Катерина, так ви ж додивіться до кінця, тому що художній твір – це модель дійсності, а не історичний факт тільки. І якраз з усіма підтекстами ця вистава українська, сучасна, національна, де можна простежити і антивоєнну цю тематику сьогоденну, в якій живе Україна, і мистецтво повинно все-таки гармонізувати людську особистість. Я була на одній з цих вистав, і дійсно відгук дуже позитивний, бо переживала дійсно за те, що от наша патріотичність, щоб не зачепили. Але зі слів чорта, він навіть прокляв москалів прямо на сцені і сказав, нехай вже вони пощезнуть. Так, це дійсно добре, що підлаштовуєте під сучасні події. У нас ще які у вас репертуари? Значить, поставлена вистава, і вона буде йти, теж в листопаді була прем'єра, молодий наш режисер Євген Карнаух, випускник нашого коледжу театрального, «Друге дихання». От п'єса сучасного американського письменника, твори якого грають на Бродвеї, Фредерік Стропель.
Життя корисних копалин. Та корисні копалини – це старі от люди вже поважного віку. І, але американський стиль життя і американські старі люди – це одне. І як нашою ментальністю передати ці всі смисли, коли, наприклад, і там 7 новел у цій виставі, і, до речі, старше покоління акторів дуже цікаво працює, грає в кожному, кожній з цих новел, всі народні, заслужені. І їм допомагають молоде покоління. Є молоде покоління, як альбатросики такі маленькі. Там от дуже теж такий от символізм присутній у виставі. Друге дихання, ми запрошуємо теж людей, думаючих, цікавих, тих, які хочуть сприйняти нове. І в репертуарі театру, тому що в нас і класика, в нас і сучасність, в нас і казки, в нас і мюзикли, тому що музично-драматичний театр – єдиний в нашому регіоні, та й на декілька регіонів – національний театр. Так. Це теж треба підкреслити. Пані Валентино, от під час показів вистав, чи виникали, можливо, якісь складнощі, можливо, курйози, неординарні ситуації або з акторами, або з глядачем? Ну, ні, діти просто дуже цікаво реагують. Розкажіть, так, як? І вони… Ну просто наскільки підтримують, а от інтерактив от буде ж навіть і в цій виставі про і про котика, і півника, і думає про старість молодих, і там от півник прямо з дітками він от співає, і от дітки допомагають йому там вигуками, це все. Ну наскільки все цікаво, наскільки, ну от відчувається отакий от контакт, тому таких от, щоб… Щоб глядачі там не сприймали, чи виходили, чи коментували, все, як правило, ну от… На одному диханні. Позитивний, да, настрій, позитивно. Так, дійсно. Чи складно зараз з атрибутикою, декораціями, костюмами? Ми знаємо, що там феєричні така підготовка. Ні, ну, звичайно, складно. Підготовка. Є художник, який працює, є режисер, який, режисер-постановник обдумує. Ну, звичайно, як відбувається ця самим підготовка? Оформлення. Як ну, оце бачення? Це робляться ескізи, робляться декорації, і той же ж керівник художньо-постановочної частини, те ж саме і цех вам, і перукарський, і цех кравецький. Це велике підприємство, це великий організм театр. Як хтось колись казав з акторів молодих, та ні, в театрі головне актор. Так. На що так люди, ну, дуже поважного покоління сказали, та ні. Це цілий організм, це всі наскільки взаємов'язані, взаємопов'язані в цьому ланцюжку, що хоч один вирветься і вже буде… Якість загублена вистави, цілісність ця. Тому кожен головний. Дійсно, цей глядацький так зв'язок треба тримати до останнього. Якось глядачі сиділи і казали, які от у вас от зачіски, які від українських зачісок до сучасних, в тій же виставі «Друге дихання», там, чи «Америка 70-х років», чи от зараз Великобританія у п'єсі «Ідеальний чоловік» там початку 20-го століття. І це все старається, ну, стараються дотримати стилю, макіяжу, зачісок, музики того часу. Теж пошук режисерів, акторів. І тому, ну, іноді буває це дискутивно, але в основному… Успіх має і такий от гатунок мистецький. В книга відгуків чим наповнена? Які прекрасна там відгуки чи книга читаєте? Відгуків, розкажіть, така. Наприклад. Нас і підписуються люди, і військові, і переселенці, і дітки, і дорослі, позитивні, в основному, і при тому такі позитивні. Побажання, можливо, якісь лишають? З окличними знаками. Ага. Побажання, щоб ставили світову драматуру, щоб класику, але театр, можна сказати, і спеціалізується теж на українській класиці, тому що і «Сватання на Гончарівці», і Наталка Полтавка, так, у нас прекрасна Наталка після класика консерваторії, Ангеліна Кись. І та ж сама Сільва з оновленим абсолютно складом, молодими акторами. І от класика українська і світова. А зараз ще додала світова драматургія, як бачите. Так. І наостанок ваше звернення, побажання, можливо, для глядачів, які бажають прийти до вашого театру. Ми всіх запрошуємо, опинитися у диві, у цих сценічних перевтіленнях, трішечки забути про свої негаразди, а може на сцені ви теж знайдете відповіді на питання вашого життя. З новоріччям! Нових успіхів творчих, миру, перемоги, і нехай театральне мистецтво стає теж вашим прихистком, вашим таким от місточком до гармонії, до розуміння себе і світу.
Дякуємо вам, дякуємо, що даруєте радість глядачу в цей такий непростий для України час. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про зимовий репертуар та прем'єри у Дніпровському театрі імені Шевченка. В гостях нашої студії була завідувачка літературної частини Дніпровського національного театру імені Шевченка Валентина Галацька. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.